З екрана на лід. Найкасовішу анімацію за всю історію існування студії Діснея «Крижане серце» відтворили у феєричному льодовому шоу. Прем'єра відбулася сьогодні у столиці. Враження від Ірини Розової. Оскароносна казка про сестер Анну та Ельзу відразу була визнана найкращим діснеївським повнометражним мультфільмом. Цього року історія «Крижаного серця» ожила на льодовій арені столичного палацу спорту. Пережити улюблену історію кохання наживо глядачеві допомагають команда професійних фігуристів з 11 країн, а ще неймовірні спецефекти. Кілька років працювали над тим, щоб втілити казки Діснея на льодовій арені в Україні. Тепер у нас є хороші партнери. Ми щасливі вперше презентувати у Києві Діснея на льоду. У нас фігуристи з 10 чи 11 країн на продакшені. З України, Росії, Нідерландів, Фінляндії, США, Канади, Великої Британії, Франції, Швейцарії. Багато звідки. Усього 40 акторів, 20 членів технічної групи. Так, у нас задіяно багато людей, але якщо хочеш бути частиною дійства, взуй ковзани і покажи, що вмієш. Шоу «Дісней на льоду» привезли в Україну з Америки в рамках гастрольного туру європейськими країнами. За хореографію відповідає тренер олімпійських медалістів і чемпіонів Сінді Стюарт. За декорації – лауреат численних премій Еммі Стів Бас. А сценарісти Адам Вілсон і Мелані Вілсон працюють зі студіями Marvel і Nickelodeon. У день прем'єри льодового шоу зала була переповнена. Дуже такий уровень хороший. Такі костюми гарні, краски, знаєте, як наче мультик перенесений на сцену. Ну, дуже подобається. Мені дуже, він дуже класний. Я трішки там помітила, що вони трішки там швидше це роблять, бо сам мультик дуже довгий. Понравилось, як виступали, як пели пісні, як танцювали на льду, це дуже красиво. Понравилось. Як олень катався на лижах. Як олень катався на лижах, нам понравилось дуже. Очень классное представление. На самом деле мы в этом году очень как бы много чего посетили, и нам на самом деле очень нравится. В том плане, что с каждым годом становится все круче, интереснее, много спецэффектов уже добавляются. Поэтому, ну, класс, супер. Окрім персонажів «Крижаного серця», на ковзанах можна побачити також інших відомих героїв Діснею – Мікі та Міні Маус, Гуфі, Тімона та Пумбу, принцесу Аріель і Білосніжку. Усього в Україні буде 11 показів із 3 до 6 січня в Київському палаці спорту. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер».